Всім привіт! Сьогодні у нас доволі велика тема – це проксі та бібліотеки. Поговоримо про те, що таке проксі, чим вони відрізняються від звичайних контрактів, та як працюють бібліотеки, чим вони схожі на проксі, та взагалі навіщо все це потрібно. По-перше, нагадаю, що коли ви розгортаєте контракт в мережі, то його байткод незмінний. Тобто, якщо ви щось розгорнули, то змінити поведінку цього смарт-контракту в ефірі неможливо. Проксі – це спеціальний механізм, який за допомогою опкода Delegate Call дозволяє вам змінити поведінку контракту, замінивши його на інший контракт. Проксі – це спеціальні такі смарт-контракти, які розміщуються поверх звичайних контрактів. Ці звичайні контракти, як правило, звуться імплементацією проксі. Та проксі призначені для того, щоб мати можливість підмінити байткод імплементації на щось інше. Також важливою властивістю проксі-контрактів є те, що вони доволі маленькі. Тобто, якщо у вас є велика імплементація, то сам проксі буде доволі маленький і його дешево розгортати. Та взагалі проксі-контракти працюють, тому що в EVM є опкод Delegate Call, за допомогою якого взагалі проксі-паттерн є можливим. Давайте швиденько поглянемо на цю діаграму та побачимо, що у нас є якийсь юзер. Це може бути як смарт-контракт, так і externally owned account, який викликає за допомогою call або транзакції наш проксі-контракт, та проксі-контракт за допомогою delegate call викликає контракт імплементації. Та якщо ми хочемо підмінити імплементацію, то в проксі або на самій імплементації є певний механізм, за допомогою якого можна оцей контракт підмінити, та проксі буде викликати щось інше вже. Тож, зрозуміло, що робить проксі, та давайте розглянемо, як це робить проксі. Тобто, поглянемо, що відбувається всередині смарт-контракту. Зазвичай, проксі – це окремі контракти, які використовують концепцію fallback-функції та працюють за допомогою delegate call. Є велика кількість проксі-стандартів, але зазвичай всі вони працюють за допомогою fallback-функції та delegate call. На попередніх лекціях я розповідав, як працює delegate call, та ви можете пам'ятати, що за допомогою цього опкоду можна зробити так звану storage-колізію. Так ось, щоб storage-колізії не відбувалося, тому проксі зазвичай зберігають адресу імплементації в спеціальному слоті, який не буде перекрито компілятором, коли компілятор скомпілює ваш High-Level Solidity Smart Contract. Тож, коли користувач викликає проксі Smart Contract, то зазвичай цей виклик буде переадресовано на fallback-функцію. Fallback-функція прочитає колдату, яка була передана до неї, та передасть цю колдату за допомогою delegate call до імплементації. Тобто всю надану колдату проксі зафорвардить до імплементації. Він не знає, що конкретно зробить імплементація, його задача тільки взяти колдату та віддати її до цього контракту. Контракт імплементації обробить колдату, щось виконає, та оскільки цей контракт було викликано за допомогою delegate call, то всі зміни в сториджі будуть відбуватися не на контракті імплементації, а на контракті проксі. Тобто стан контракту буде записано в контракті проксі. Оскільки цей стан не підв'язаний до контракту імплементації, то ми можемо обновити байткод контрактної імплементації та працювати вже з існуючим сториджем, тобто зробити апгрейд контракту. Давайте більш детально подивимось, як працюють fallback та receive функції, та в яких випадках вони викликаються, та як вони застосовуються. По-перше, з Solidity документації ви пам'ятаєте, що це спеціальні функції, які потрібні для того, щоб смарт-контракт мав можливість отримувати ефір. Також в документації написано, що при виклику смарт-контракту, якщо EVM не знайшла жодного співпадіння селектору функції, який ви задали в колдаті, та селектору функції, які написані в байткоді смарт-контракту, то EVM спробує викликати fallback-функцію. На цьому слайді наведена послідовність дій, яка виконується, коли ви викликаєте певну функцію. В першій колонці у нас два випадки. Це коли передана колдата більше нуля, тобто її
довжина більше нуля, та коли колдата порожня. В першому випадку, коли колдата не порожня, то EVM спробує знайти функцію за допомогою селектору функції та викликати цю функцію. Якщо EVM не знайшла жодної функції, то вона спробує викликати певну callback-функцію, якщо вона існує. Якщо fallback-функції не існує, то у нас відбудеться реверт та транзакцію буде відхилено. В другому випадку, коли довжина колдати дорівнює нулю, то EVM спочатку спробує викликати функцію receive. Якщо функції receive не існує, то EVM спробує викликати функцію fallback. Якщо fallback не існує, то також у нас відбудеться реверт та виклик буде відхилено. Тобто, якщо ви захочете покрити всі можливі випадки виклику смарт-контракту, то вам потрібна fallback-функція, тому що EVM завжди спробує її викликати. Та проксі, вони якраз це і роблять, вони оголошують певну fallback-функцію, та коли викликається проксі-контракт, то буде викликана ця fallback-функція, незалежно від того, була передана колдата або ні. Також зауважу, що receive-функція повинна бути payable, це обов'язково. Якщо вона не payable, то ваш смарт-контракт не скомпілюється. Та також receive-функція може бути оголошена як virtual. Тобто цю функцію можна буде перевизначити в контрактах-наслідниках. Fallback-функція, на відміну від receive-функції, яка повинна бути payable, fallback може бути payable, тобто це не обов'язково. Якщо fallback-функція не оголошена як payable, тоді, якщо ви захочете передати ефір всю функцію, то ваш виклик буде відхилено. Якщо fallback-функція payable, то вона буде працювати в усіх можливих випадках. Та також fallback-функцію можна оголосити як virtual та перевизначити в контрактах-наслідниках. Давайте згадаємо, як працює delegate call та чому взагалі може відбуватися так звана storage-колізія. Ви пам'ятаєте, що в EVM в нас є два терміни. Перший термін – це контекст, та другий термін – це контракт. Контекст залежить від того, як був викликаний контракт, тобто за допомогою якого опкоду він був викликав. Або за допомогою static call, або за допомогою call, або за допомогою delegate call. Та в залежності від цих опкодів в нас буде ініціалізовано один або інший контекст. А контракт – це трохи інше. До контракту в нас пов'язан байткод та storage. Та контекст ініціалізується поверх якогось контракту. Так ось, оскільки storage в нас пов'язан з певним контрактом, то коли ми використовуємо delegate call, то контекст ініціалізується таким чином, що байткод у нас виконується на контракту імплементації, а storage у нас виконується на контракту проксі. Та оскільки ми розділяємо storage та байткод, то в нас може бути проблема, якщо ми неуважні. Чому? Тому що в байткоді контракту, який ми викликаємо, написано, як саме потрібно звертатися до сториджу. Оскільки сторидж у нас лежить на іншому контракті, то якщо ми змінимо байткод, то ми можемо змінити інструкції, як саме потрібно звертатися до цього сториджу. Так ось, на цій діаграмі позначено два контракти. Це проксі-контракт та контракт імплементації. Ось тут це значення певних слотів сториджа. Та це просто нумерація слотів, яка в даному випадку відповідає до значень слотів сториджі. Оскільки проксі-контракт викликає контракт імплементації за допомогою delegate call, то контракт імплементації буде зсилатися на storage proxy за допомогою свого байткоду та за допомогою того, як в байткоді написано, де, що і як з цього сториджу потрібно читати та писати. Якщо наш проксі-контракт зберігає щось в слоті 0 та цей слот відповідає за працездатність проксі, якщо ми за допомогою delegate call запишемо в слот 0 якесь інше значення, тобто контракт імплементації запише в слот 0 щось своє, тоді проксі-контракт в нас перестане бути працездатним. Та це зветься storage collision. Тобто в цей момент проксі-контракт та контракт імплементації будуть зберігати в
одному і тому ж самому слоті дані, які потрібні як проксі, так і імплементації. Та зазвичай це різні дані, тому щось в нас зламається. Тож як боротися з цими сторідж-колізіями між проксі та імплементацією? В нас є певний стандарт, який було затверджено дуже давно, це стандарт EIP-1967, та в цьому стандарті якраз і описано, в яких слотах сториджу потрібно зберігати інформацію про контракт імплементації для того, щоб проксі-контракт залишався працездатним. Та в стандарті EIP-1967 було обрано такі значення слотів для того, щоб компілятор Solidity не зміг випадково згенерувати такий байткод, щоб зробити там сторідж-колізію. Пропоную вам відсканувати цей QR-код та дізнатися про стандарт EIP-1967 більш детально. Також ви можете перейти туди за посиланням. Давайте подивимось, як може виглядати реалізація проксі за допомогою стандарту EIP-1967. На цьому прикладі наведено простий смарт-контракт проксі без видимої можливості апгрейду імплементації. Тобто технічно це можна реалізувати, але не в контракті проксі. При застосуванні такого контракту апгрейд буде виконуватися на самому контракті імплементації. Але як робляться такі штуки, до вас прийде з досвідом. Є певні стандарти проксі, які ви можете загуглити та дізнатися, як вони працюють. Так ось, наш проксі-смарт-контракт складається з двох частин. Це конструктор та фолбек-функція. В конструкторі ми отримуємо адресу імплементації та за допомогою асемблеру записуємо цю адресу в певний слот. Значення цього слоту я взяв з стандарту EIP-1967, який пропонує зберігати значення імплементації в ось такому слоту. Тобто це хеш від цього рядку мінус один. Це номер слота, в якому ми будемо зберігати контракт імплементації. Чому було обрано саме такий слот? Тому що Solidity компілятор, він починає рахувати слоти сториджа з нуля зверху донизу. Та хеш від цього значення – це якесь дуже велике число, яке просто недосяжне для компілятора. Друга частина нашого проксі-контракту – це fallback-функція. Вона оголошена як payable, щоб надати можливість контракту імплементації отримувати ефір. Якщо ми б не оголосили цю функцію як payable, то ми б не змогли відправити ефір на контракт імплементації, тому що fallback-функція не змогла б обробити такий виклик. Та оскільки проксі-контракти повинні бути прозорими для користувача, то логіка «будемо ми приймати ефір або ні» потрібно бути написано на контракті імплементації. Що відбувається всередині функції fallback? По-перше, ми рахуємо слот, в якому зберігається адреса контракту імплементації. Далі, за допомогою блоку assembly, ми зчитуємо значення цього слоту за допомогою опкоду sload. Далі ми використовуємо опкод delegateCall для того, щоб викликати контракт імплементації. Та ми передаємо на контракт імплементації взагалі всю call-дату, яку було передано при виклику функції fallback. Ця конструкція виклику повертає нам два значення. Перше значення – це значення того, пройшов виклик успішно або ні. Тобто, якщо ця boolean змінна буде true, то ми знаємо, що виклик пройшов успішно. Якщо вона false, то це означає, що виклик було повернуто. Та в другій змінній, тобто в змінній дата, в нас буде ABI закодовані аргументи повернення з функції. Це може бути як ABI закодована помилка, так і ABI закодовані змінні повернення з функції. За допомогою assembly блоку та switch case оператору ми перевіряємо, що або виклик не пройшов, або пройшов. В першому випадку за допомогою опкоду revert ми зчитуємо дані, які повернув опкод delegateCall. Як працює ця конструкція? Ми пам'ятаємо, що bytes – це динамічний тип, він зберігається в меморі, та в першому слоті там буде лежати довжина змінної. Та за допомогою опкоду mload ми зчитаємо значення цієї довжини.
Після довжини в нас вже йдуть елементи динамічного типу. Та за допомогою цієї конструкції ми визначаємо, з якого вказівника починаються елементи байтс. Тож, opcode revert приймає довжину пам'яті, яку потрібно зчитувати, та початок пам'яті, з якого вказівника потрібно зчитувати оцю довжину, та передасть ці дані в return дату. В другому випадку, якщо наш виклик пройшов, то ми робимо все те ж саме, але використовуємо opcode return. Opcode return використовується, коли ми хочемо зазначити, що виклик пройшов успішно. Revert, навпаки, коли хочемо зазначити, що виклик пройшов неуспішно. Так, користувач, який викликав наш проксі-контракт, отримує всі дані, які передав нам контракт імплементації. Тобто проксі-контракт копіює ці дані та повертає їх користувачеві. Вочевидь, оскільки ми приділяємо проксі стільки уваги, то вони повинні нам надавати якісь переваги. Тож, які переваги надають нам проксі? По-перше, проксі-смарт-контракти надають нам можливість оновлювати контракти імплементації. Це можна використовувати для того, щоб подолати обмеження незмінності байткоду, наприклад, для того, щоб фіксити якісь проблеми та баги на контракті. Також, оскільки проксі-контракти – це дуже прості контракти, вони невеличкі за розміром. Зазвичай це приблизно 1 кілобайт. Та такий розмір контракту надає можливість розгортати його дуже дешево. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якась фабрика, яка деплоїть дуже багато контрактів, то буде набагато дешевше не деплоїти контракти імплементації під кожного користувача, а деплоїти легкі контракти проксі. Це буде дуже дешево. Також за допомогою певних проксі-стандартів ми маємо можливість використовувати багатофункціональні шаблони, такі як Diamond Proxy та Contracts Dependencies Registry. Ці шаблони дозволяють нам вирішувати певні проблеми, які було б дуже складно вирішити іншим чином. Та вони всі працюють за допомогою проксі-контрактів. Але проксі-контракти – це не панацея. Потрібно розуміти, коли їх використовувати, та також пам'ятати про їх недоліки. По-перше, оскільки проксі-контракти надають можливість оновлювати контракти імплементацій, тобто заміняти логіку того, як вони працюють, тому протоколи, які використовують проксі-контракти в своїх реалізаціях, можуть втратити довіру своїх користувачів. Тому що користувачі не можуть бути впевненими в тому, що завтра цей протокол не змінить свою імплементацію так, щоб не забрати гроші користувачів. Насправді, оновлення смарт-контрактів не є простим завданням. Тому що вам дуже уважно і ретельно потрібно слідкувати за тим, де і як використовується сторідж. Наприклад, якщо у вас змінились контракти в ієрархії наслідування контракту імплементації, то, напевно, ваш сторідж зсунувся. Та ви будете читати якісь інші слоти, які або зберігають дані з інших слотів, або взагалі є порожніми. Також це може статися, коли ви, наприклад, додаєте якусь зміну в структуру. Тому що в структурі також буде зсув, та ви можете читати дані, які не належать до цієї структури. Тому зазвичай апгрейд контрактів є місцем виникнення помилок, які можуть привести до втрати коштів. Та третє, але це більше про життєвий досвід, клієнти можуть вважати, що якщо їх протокол використовує проксі-контракти, то вони зможуть реалізувати першу версію протоколу, далі щось там змінити та зробити другу версію протоколу поверх першої версії, далі щось змінити та додати третю версію і так далі, і так далі. Але оскільки у нас є дуже багато обмежень, як потрібно робити апгрейди контрактів, то, на жаль, це неможливо. Та правило хорошого тону для використання проксі звучить так. Їх потрібно використовувати або для того, щоб виправити якісь баги, або для того, щоб зробити якусь оптимізацію, або для того, щоб обійти якісь обмеження, як з Diamond Proxy. Які взагалі існують стандарти проксі? Давайте швиденько про них поговоримо. Та якщо ви захочете дізнатися більше, ви можете перейти за посиланням, відсканувавши QR-код. Перший та найбільш популярний стандарт – це Transparent Proxy. Transparent Proxy базується на стандарті EIP-1967 та відрізняється тим, що апгрейд контракту проксі відбувається на самому контракті проксі. Тобто там є певний адмін, у якого є можливість апгрейдити контракти.
Та у адміна немає можливості викликати контракт імплементації. Він може лише апгрейдити імплементацію або змінювати адміна. Другий стандарт – це UUPS Proxy або Universal Upgradability Proxy Standard, який також базується на EIP-1967, але чим він відрізняється від Transparent Proxy, це тим, що логіка апгрейду записана в контракті імплементації. Тобто у цьому випадку проксі-контракт виконує роль передавання колдати та ретюрндати. Він не знає, як апгрейдити імплементацію. Знає тільки сама імплементація. Третій стандарт, він трохи відрізняється від інших двох, та зветься Beacon Proxy. Він також будується на основі EIP-1967 та використовується, коли у вас є фабрика, яка деплоїть контракти. Цей проксі-контракт не зберігає контракт імплементації напряму, він працює з так званим маяком. Контракт маяк або бікон – це спеціальний контракт, який зберігає контракт імплементації. Коли відбувається виклик цього проксі-контракту, по-перше, він запросить контракт імплементації у цього маяку та зробить delegate call на отриманому контракті імплементації. Навіщо це потрібно? Наприклад, тоді, коли у вас є дуже багато контрактів проксі, які ссилаються на один маяк, тож ви можете один раз оновити імплементацію в цьому маяку, та всі контракти проксі автоматично оновлять імплементацію. Вам не повинно буде звертатися до кожного окремо. Це можна зробити за один виклик одразу для всіх. Це деяка оптимізація. Четвертий стандарт – це Minimal Proxy, або так звані клони. Це такий смарт-контракт, який виконує функціонал проксі з найменшим можливим байткодом. Тобто це такий контракт, розмір якого мінімальний, щоб буде проксі. Та ці контракти, вони дуже дешеві для того, щоб їх розгортати. Якщо вам потрібно, наприклад, розгорнути 100 таких контрактів, то це буде набагато дешевше, ніж деплоїти будь-який з інших проксі. Та такі контракти, наприклад, використовуються як депозит адреси на біржі. Наступний популярний стандарт – це Diamond Proxy. Diamond Proxy – це такий контракт, у якого може бути багато імплементацій. Тобто одночасно цей контракт може виконувати багато чого. Наприклад, у вас є якесь DAO, яке хоче реалізувати воутінг, стейкінг, створення пропозалів, делегацію та, мабуть, ще багато чого. Оскільки зазвичай DAO – це так звані моноліти, та адресу цього DAO ви хочете використовувати для усіх цих дій. Наприклад, якщо у вас буде 3 адреси DAO, то користувачі можуть заплутатись, що їм взагалі робити. Але якщо у вас буде одна адреса, то це дуже зручно та оптимально. Оскільки, на жаль, вмістити всю цю логіку в один смарт-контракт технічно неможливо, бо у нас є ліміт по байткоду, то тут якраз можна використовувати Diamond Proxy та розбити всю цю логіку на декілька імплементацій та спеціальним чином, як описано в цьому стандарті, зробити все це так, щоб один проксі-контракт, який буде поверх всієї цієї логіки, цей проксі-контракт буде використовуватись, щоб зібрати всі ці модулі в єдине ціле. Та останній стандарт, який я хочу розглянути, це Inherited Storage Proxy. Це так звана наївна реалізація проксі. Чому? Тому що ви можете зробити якийсь абстрактний storage-контракт, де прописати, де і як зберігаються певні змінні, та використовувати його як в проксі, так і в імплементації. Тобто ви можете віднаслідувати контракт проксі від цього сториджу, та також віднаслідувати контракт імплементації від цього сториджу. Та це запровадить вам запобігання від storage-колізій. Тому що storage буде описано єдиним чином для обох контрактів. Давайте перейдемо до другої теми сьогоднішньої лекції – це бібліотеки. З'ясуємо, навіщо вони потрібні та як вони працюють. Ви будете здивовані, але бібліотеки – це також контракти. Це контракти, які не можуть мати сховища, не можуть мати конструкторів, receive-функцій, fallback-функцій та не можуть бути успадковані. Тобто це контракти, які можуть реалізовувати певну логіку, але не зберігаючи результати цієї логіки в свій сторідж.
У MovieSlides є два типи бібліотек. Перший тип – це internal бібліотеки, та другий тип – це external бібліотеки. Internal бібліотеки можна розглядати як невеличкі utility-контракти, які використовуються основними контрактами та вбудовуються в основний контракт на момент компіляції. Тобто, якщо ваш основний контракт використовує певні функції з internal бібліотек, та ці певні функції будуть вбудовані в байткод основного контракту в момент компіляції цього смарт-контракту. Зазначу, що функції, які вбудовуються таким чином, викликаються за допомогою jump. Тобто це безпосередні переходи так званого program counter. Але про це ми поговоримо на наступних слайдах. На відміну від internal бібліотек, external бібліотеки вони не вбудовуються в контракт, а залишаються окремими смарт-контрактами. Та коли основний контракт потребує external бібліотеку, то в байткоді основного контракту у нас резервується певний рядок, в який потім потрібно розмістити адресу external бібліотеки. Та ця адреса буде викликатися за допомогою delegate call. Така логіка дозволяє зробити виклики external бібліотек набагато дешевшими, ніж виклики звичайних контрактів. Тому що вони частково вбудовуються в байткод та дозволяють реалізувати певні речі, які звичайні контракти реалізувати не можуть. Solidity не дозволить. Використовуючи бібліотеки в Solidity, ви будете зустрічати певні синтаксичні конструкції, які базуються на директиві using. Давайте зрозуміємо, як ця директива працює та що вона робить. Найголовніше – це те, що директива using – це лише синтаксичний цукор. Тобто використовувати бібліотеки можна і без цієї директиви. Але вона допомагає зробити код більш читабельним та зрозумілим. Тож, що робить директива using? Вона визначає, які типи змінних можна передавати першими в виклик функції бібліотеки. Давайте розберемося на прикладі, як це працює. У нас оголошена бібліотека A, це internal бібліотека, тому що тут немає жодної public або external функції. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Ця internal бібліотека, в неї є функція cast, яка приймає адресу та за допомогою перетворення типів повертає адресу, але типу uint256. За допомогою синтаксичної конструкції using ми можемо вказати, що в цю функцію треба передавати адресу як аргумент автоматично. Та що зробить Solidity? Вона зрозуміє, що на адресі у нас тепер з'явилася функція cast, та ми можемо її викликати. Директиви using можуть виглядати наступним чином. Це глобальна директива using на весь файл або локальні директиви using для конкретного контракту. В першому випадку ми оголошуємо цю директиву для певного типу. Тут це тип адрес. На другому рядку це оголошення директиви using для будь-якого типу. Та на третьому рядку це оголошення директиви using певної функції бібліотеки на певний тип даних. Все це дозволяє нам писати наступний код. Тобто на адресі ми можемо викликати функцію cast. Та Solidity це зрозуміє та викликає функцію cast, передавши першим аргументом оцей параметр. Тобто лише синтаксичний цукор, але він дозволяє нам писати гарний та читабельний код. Якщо ви не хочете користуватися директивою using, ви завжди можете викликати функції бібліотек напряму. Для цього вам потрібно використати назву бібліотеки та за допомогою оператора крапки, або англійською dot operator, визначити назву функції бібліотеки, яку ви хочете викликати, та передати аргументи звичайним чином. Давайте більш детальніше розглянемо, як працюють internal бібліотеки. По-перше, internal бібліотеки – це спеціальні безстанні контракти, тобто вони не мають сториджа. Internal бібліотеки, вони не можуть бути розгорнуті самостійно. Вони завжди йдуть з якимось основним контрактом. Та коли
цей основний контракт потребує internal бібліотеку, то функції з цієї бібліотеки, які використовує контракт, будуть вбудовані в байткод контракту. Англійською це значить inline. Та цей процес відбувається під час компіляції основного смарт-контракту. Internal бібліотеки – це такі контракти, які мають лише internal та private функції. Якщо ви визначаєте в бібліотеці public або external функцію, хоча б одну, то ця бібліотека автоматично перетворюється на external бібліотеку та починає працювати зовсім іншим чином. Що важливо, це те, що оскільки internal бібліотеки вони вбудовуються в головний контракт, тому функції бібліотеки, які використовує головний контракт, автоматично стають internal функціями цього контракту. Це означає, що ці функції будуть викликатися за допомогою безумовного переходу або обкоду jump. Тобто, коли ви будете викликати ці функції, то у вас не буде створюватися новий контекст, у вас не буде нового виклику. Ви будете працювати в рамках цього головного контракту. Давайте подивимось на простому прикладі, як може виглядати internal бібліотека. На цьому прикладі ви можете побачити оголошення internal бібліотеки та оголошення єдиної функції, яка є internal. Та що робить ця функція? Вона приймає два аргументи та вертає суму цих двох аргументів. Контракт example на цьому прикладі – це головний контракт, який використовує нашу internal бібліотеку. Щоб зробити код більш читабельним, я використовую директиву using та оголошую її для всієї бібліотеки та для типу uint256. Далі у нас оголошена функція add, яку можуть викликати користувачі. Та що робить ця функція? Вона викликає функцію бібліотеки. Але оскільки я використовую директиву using, то можливо написати виклик функції в такому вигляді. Тобто на змінній a я можу викликати функцію add, оцю функцію, та передати змінну b як аргумент. Та все це перетвориться в виклик цієї функції, де змінна a – це буде перший аргумент, а змінна b – це буде другий аргумент. Ще раз зазначу, що оскільки ця бібліотека оголошена як internal, то виклик функції add буде виконуватися за допомогою обкоду jump. Тобто виклик буде виконуватись в контексті контракту example. А тепер давайте розберемося з external бібліотеками та чим вони відрізняються від internal бібліотек. По-перше, external бібліотеки можуть бути розгорнутими. Тобто це спеціальні контракти, які деплояться окремо. External бібліотеки, вони дуже схожі за синтаксисом на internal бібліотеки, але вони мають містити хоча б одну external або public функцію. Оскільки external бібліотеки – це окремі контракти, то вони потребують спеціального лінкування з головним контрактом. Це відбувається вже після компіляції. Про процес лінкування ми поговоримо на наступному слайді. Але у external бібліотек є декілька дуже важливих обмежень. Перше обмеження полягає в тому, що всі public та external функції, які не є view, можуть бути викликані лише за допомогою delegate call. Тобто, незважаючи на те, що external бібліотека – це окремий контракт, то ви не зможете викликати функції, які змінюють стан, напряму. Ви завжди мусите викликати головний контракт, який вже буде використовувати цю бібліотеку. Але функції, які є в view, ви можете викликати як за допомогою delegate call, так і за допомогою static call. Давайте поглянемо на цей приклад. Він дуже схожий на попередній, але тут вже використовується external бібліотека. Тут ви можете побачити оголошення external бібліотеки. Також я оголосив тут функцію sub, яка є, що дуже важливо, external. Тобто ця бібліотека автоматично стає external. Та що робить ця функція? Вона виконує віднімання змінної b від змінної a. Також у нас оголошен головний контракт example, який також використовує директиву using, все так само, як і на попередньому прикладі. Також в контракті оголошена функція sub, яка викликає
функцію sub з бібліотеки, дуже схоже на попередній приклад, але тут є одне зауваження. Оскільки ця бібліотека – це external бібліотека, то цей виклик буде здійснено вже не за допомогою jump, а за допомогою опкоду delegate call. Ви можете побачити тут щось незвичайне. Чому? Тому що ця функція, вона хоч оголошена як view, але все одно смарт-контракт буде викликати її за допомогою delegate call. Це дуже незвично, бо зазвичай всі view-функції викликаються за допомогою static call. А ось тут у нас трохи інша ситуація, оскільки це external бібліотека, та Solidity спеціально буде використовувати delegate call для того, щоб не зламати певну логіку. Наприклад, якщо в цій функції ми будемо читати адресу поточного контракту, тобто за допомогою конструкції address this, то якщо тут буде використовуватися delegate call, то address this буде вказувати на контракт example. А ось якщо там буде використовуватись static call, то address this буде вказувати на контракт external бібліотеки. Та це може зламати дуже багато логіки. Щоби такого не відбувалося, тому Solidity завжди використовує delegate call, незалежно від того, який модифікатор функції було застосовано. Тож з викликами external бібліотек ми розібралися, та давайте розберемося, як працює лінковка цих external бібліотек. По-перше, навіщо взагалі потрібна ця лінковка? External бібліотеки, вони працюють трохи іншим чином за звичайні контракти. Та Solidity дозволяє викликати їх з так званим розширеним ABI-кодуванням. External бібліотеки дозволяють працювати з storage-посиланнями. Та для того, щоб реалізувати цей функціонал, Solidity повинно знати, який контракт їй повинно викликати за допомогою цього розширеного ABI-кодування. На момент компіляції ми не знаємо, який саме контракт потрібно викликати, тому Solidity резервує певний байткод під ці адреси. Як виглядає це резервування? У всіх місцях байткоду, де виконується виклик external бібліотеки, Solidity резервує 20 байт та замінює ці 20 байт на певний рядок. Як виглядає цей рядок? Це два нижніх підкреслення, далі йде символ долару, далі йде спеціальний геш, та також символ долару та два нижніх підкреслення. Як обчислюється цей геш? Solidity бере повний шлях до контракту external бібліотеки. В цьому випадку шлях буде починатися з кореня, далі йде директорія contracts, далі йде сам наш файл, де лежить наш контракт, далі йде двокрапка та назва нашої бібліотеки. Цей рядок Solidity гешує за допомогою catch-256 геш-функції та далі бере перші 17 байт та вставляє ці байти ось сюди. Далі, коли наша бібліотека буде розгорнута, ми збережемо цю адресу та зазначимо, що ця адреса належить контракту з таким шляхом. Та лінкер буде шукати усі входження цього хешу в нашому байткоді та далі замінить їх на фактичну адресу нашої бібліотеки. Наприклад, якщо ви використовуєте хардхед, то хардхед це не вміє робити автоматично. Тобто вам потрібно буде зробити це за допомогою декількох дій та використовуючи певні бібліотеки, наприклад, Ethers. А ось Remix всі ці кейси оброблює автоматично, та ви навіть і не здогадаєтесь, що використовуєте external бібліотеку. Зовнішні бібліотеки можуть здаватися трохи складними, але насправді вони дуже корисні. Давайте дізнаємось, що вони можуть вирішувати. По-перше, як я вже казав, external бібліотеки працюють з розширеним ABI-кодуванням. Функції цих бібліотек можуть приймати посилання на storage-змінні. Тобто, наприклад, якщо у вас є якась структура, та ви зберігаєте цю структуру в сторіджі вашого контракту, ви можете написати певну external бібліотеку, яка працює з цією структурою, та змінює значення цієї структури в байткоді цієї бібліотеки, але сама зміна буде відображатися в
сториджі вашого головного контракту. У нас буде приклад, та ви можете побачити, як це працює. По-друге, оскільки зовнішні бібліотеки – це окремі смарт-контракти, то вони допомагають розбивати байткод. Тобто, якщо ваш смарт-контракт використовує дуже багато логіки, то ви можете розбити цю логіку на декілька external бібліотек та зменшити байткод, який одночасно використовується вашим головним контрактом. По-третє, зовнішні бібліотеки є безстанними. Це дозволяє їх використовувати багатьма користувачами. Оскільки ви можете одноразово розгорнути контракт бібліотеки, стан цього контракту ніколи не буде змінюватись, тому ви завжди зможете його перевикористовувати в інших головних контрактах. Це дуже гарна річ, бо вона заощаджує газ, який ви витратите на розгортання контрактів. Я хочу показати вам реальний приклад з реального проєкту, який використовує external бібліотеки. Це не навчальний приклад, це код, який виконується в продакшені. Цей смарт-контракт розгорнута в публічній мережі, та він може показатися вам трохи складним, але я розкажу, як він працює та що він робить. Це external бібліотека, тому що в нас є функція, яка оголошена як external. Ця функція приймає три аргументи. Перший аргумент – це деякий хеш від деяких даних, які ми хочемо зберегти на контракті. Другий аргумент – це підпис бекенд-сервісу, який дозволяє користувачеві зберегти ці дані. Нам потрібно перевірити, що цей підпис та те, що цей підпис було використано для підписання нашого хешу, належить до адреси нашого бекенд-сервісу. Та третій аргумент, це про те, що я казав, це сторідж посилання на деяку структуру, яка зберігається в нашому головному контракті. Як виглядає головний контракт, це не важливо, бо ми працюємо тут з фактично змінною з цього контракту. Нам важливо лише тільки тип цієї змінної та знати, в якому слоту вона використовується. Що відбувається всередині цієї функції? По-перше, нам потрібно обчислити реальний хеш, який було використано бекенд-сервісом для підпису. Тому ми викликаємо функцію. Ось вона. Ця функція, вона публічна. Тобто ми можемо викликати її як зсередини нашої бібліотеки, так і ззовні. Вона приймає наш results хеш та за допомогою ABI-кодування конкатенує наш хеш з chain ID блоку та з адресою нашого, що уважно, головного контракту. Бо оскільки це external бібліотека, та ця функція була викликана за допомогою delegate call, то address this буде вказувати на головний контракт. Ми виконали конкатенацію всіх цих аргументів та обчислили хеш за допомогою catch-256 хеш-функції. Повернули цей хеш з функції getSignHash та зберігли його в змінній. Далі нам потрібно перевірити, що цей хеш вже не було використано. Тобто, якщо його було використано, то це так звана replay-атака, та нам потрібно її запобігти. Тому ми перевіряємо, що насправді це новий хеш, інакше ми повертаємо цю транзакцію. Та далі нам потрібно перевірити, що наш підпис дійсно належить до нашого бекенд-сервісу. Для цього ми використовуємо бібліотеку з OpenZeppelin. Це ECDSA бібліотека. Я за допомогою оператору using розширив тип BIST32, щоб використовувати певний синтаксичний сукор. Та на нашому signHash, у якого тип BIST32, та викликаю функцію на цій бібліотеці toSignMessageHash. Що робить ця функція? Вона використовує стандарт підпису EIP-191, про який ми поговоримо згодом, та доповнює наш геш певним префіксом, який потрібен для того, щоб обмежити використання підписів до ефіріуму. Далі, після того, як ми викликали цю функцію, ми отримаємо новий геш.
та вже цей геш бекенд-сервіс підписав. Давайте це перевіримо. Оскільки геш, який повертає перша функція, він також типу bytes32, то далі ми на цьому ж типу можемо викликати іншу функцію з бібліотеки ECDSA. Ця функція зветься recover, та вона приймає підпис. Під капотом ця функція робить декілька важливих перевірок та використовує спеціальний контракт, який зветься Elliptic Curve Recover Contract. Та цей смарт-контракт, маючи геш-повідомлення та підпис, вертає нам адресу аккаунту, який зробив цей підпис. Цей смарт-контракт може повернути нульову адресу, якщо щось пішло не так. Тобто, якщо підпис не сходиться, або хеш-повідомлення невірний. В даному випадку нам потрібно перевірити, що адресу, яку повернула функція recover, вона відноситься до адреси нашого бекенд-сервісу. Адреса нашого бекенд-сервісу зберігається в структурі off-chain. Та ми ось це все тут перевіряємо. Якщо все гарно, то виконання продовжується. Якщо ні, то ми вертаємо цей виклик з помилкою invalid signer. Якщо все гарно, то нам потрібно зберегти наш хеш та вказати, що цей хеш вже використано. Для того, щоб ми не могли перевикористати цей хеш та підпис. Оскільки наша зміна – це storage посилання та цю функцію ми викликали за допомогою delegate call, то коли ми будемо писати в цю зміну, то storage буде оновлюватись в нашому головному контракті. Та тепер ми побачили та розібралися, як може виглядати код справжньої external бібліотеки, яка використовується на справжньому проєкті. Всім дуже дякую за увагу та побачимося на наступних лекціях.